Бо рада, що сьогодні у Хмельницький дитячий сад середньої школи завітав наш автобус, автобус перемоги. Такі вистави, звісно, цікаві для дітей, бо в першу чергу тим, що вони не дають забути про ті страшенні воєнні роки, про те, що діти повинні пам'ятати подвиг тих дядів і прадідів, які, не шкодуючи свого життя, загинули для мирного неба. Ну і по-друге, те, що діти мають можливість поглядіти, якби ось з допомогою 3D-технологій, як це відбувалося. Мають можливість познайомитися з тими дітьми, які знаходилися у лагері, відчути атмосферу того, що прийшлося їм пережити. І пережити ті емоції, які, звісно, їм, і слава Богу, не треба переживати у наш мирний час. Ну і сподіваємося, що це буде такою доброю традицією напередодні Дня Незалежності, напередодні Дня Перемоги, показувати те, що є у наших школьних музеях, і не давати підростаючому поколінню забути те, що було давним-давно, ось 80 років назад.